Здати ці умови, щоб забрати ці пробки, чому би нам їх не підтримувати? Люди, добре, зробіть щось для нас, ми ж кормимо міст. Як ми сьогодні забастуємо, не дамо завтра ні картошки, ні цибулі, ні капусту не дамо місту. Що ж наше місто буде їсти? Ми так само хочемо, щоб наше місто було, як у всіх городах, як у Львові, як у Києві. Чому Чернівці мають бути самий поганий, самий грязний базар? Чому наші Чернівці? Ми ж боремося за наш, за наше місто, за наш, щоб до нас, ви думаєте, нас ці пробки устраюють? Ні, не устраюють, бо до нас так само, я їду, їде фура велика, я не маю як заїхати. Ви собі не уявляєте, як кожна машина з нашої заїжджає з товаром у цей ринок. Тоже дуже тяжко. І якби вони убрали ці пробки, ці дороги, я б змогла на своє робоче місце заїхати без питань, без проблем. Ось за що ми боремося.